Добрий день, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про теми сьогоднішнього випуску. Резервісти 79-ї окремої десантно-штурмової бригади завершили навчання. На Миколаївщині закінчується місячник добровільної здачі зброї. Сьогодні завершились військові збори резервістів 79-ї десантно-штурмової бригади, що тривали у Миколаєві. Протягом декількох минулих тижнів в частині проводилися збори з оперативним резервом першої черги. Люди проходили заняття з вогневої, тактичної підготовки, спускалися на канаті за допомогою системи «Канат-1». Це, напевне, те, що викликало у них найбільші враження. І проходили всі передбачені види підготовки для резервістів. Підбиваючи підсумки, хочемо сказати, що так, у нас є попередні цифри, приблизно 80 військовослужбовців, резервістів, які проходили збори у нас, вони зголосилися проходити службу і у резерві, і на контрактній службі у військовій частині. У Миколаєві відбулись тактико-спеціальні навчання Нацполіції та Нацгвардії. За легендою, біля Миколаївської міської ради почали збиратись представники радикально налаштованої організації, аби висловити невдоволення роботою місцевої влади. Протестувальники погрожують зірвати сесію. Над урегулюванням ситуації і недопущенням її загострення працюють перемовники групи поліції діалогу. За сценарієм, поліція вилучає з натовпу організаторів масових заворушень та тих, хто вчиняє протиправні дії. Під час їхнього доставлення у відділок протестуючі перекривають проїзну частину і блокують рух автозаку, підпалюючи автомобільні шини. Рятувальники гасять вогонь. Авто рушає у відділок. 293 одиниці різноманітної зброї під час місячника добровільної здачі принесли до відділів поліції громадяни в Миколаївській області. Що з незареєстрованими предметами роблять потім, дізнавались Олександр Гордієнко та Юлія Кускова. Незареєстровані рушниці, пістолети, ножі, засоби для відстрілу гумових куль тощо. Все це під час місячника можна здати і уникнути кримінальної відповідальності. Старший інспектор з контролю за обігом зброї заводського відділу поліції Олександр Кормілін розповідає, що саме принесли громадяни. Дві одиниці нарізної зброї армійського зразка та близько 50 одиниць гладкоствольної зброї, яка також не перебувала на обліку в підрозділах дозвільної системи. Також було здано близько 400 набоїв різного калібру до різноманітних видів зброї. Зброя, боєприпаси та інші предмети можуть дістатися людині у спадок. Їх знаходять на вулиці, купують в інтернеті. Те, що приносять під час місячника, до відділів поліції відправляють криміналістам на експертизу. До науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Вона досліджується, також відстрілюється кулі гільзи, вони потрапляють до сектору балістичного обліку, де ми зараз знаходимося. Для перевірки, можливо, за цією зброєю було скоєно злочин, а потім її викинули, підкинули або питалися знищити. Відстріл проводять у спеціальному гідравлічному кулеуловлювачі. Перевіряють на збіг у місцевій та всеукраїнській гільзотеці на спеціальному комплексному обладнанні «Балскан». Якщо є збіг згідно наказу 390 МВС України, повідомляється слідчий територіального підрозділу. Йому надається інформація про збіг з конкретним злочином, і слідчі приймають рішення. Якщо зброя чиста, людина, яка її принесла, може її зареєструвати. Якщо такого бажання немає, зброю утилізують на заводі у спеціальній печі. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сови, чайки та пеганки у фотографіях та живописних полотнах. У Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відкрилась виставка «Пташина елегія». В цій експозиції 7 полотен Ірини Чайки. На деяких з них у правому нижньому кутку намальована червона книжечка. Художниця каже, так вона позначила роботи, де зображені птахи, внесені до Червоної книги України. Ззаді в мене картина «Пеганка». Вона розповідає глядачу історію цієї качки, пеганки, яка своїх діточок вирощує у покинутих лисячих норах, а потім веде її годуватися у Велике море. Картина і має таку назву «Заплив Велике море». І наша, вона трохи філософська ця картина, задача кожного батька –
навчити дітей життю у Великому морі. Ось така історія цієї роботи. Ірина Гузій виставила 4 фото. Птахів, зображених на них, фотографував в Іспанії. Наприклад, ця чапля, так, вона знята у місці, від, де Колумб відходив в свій похід, да, відкривати Америку. Це місто Велва. Олексій Шаповалов прийшов на виставку з родиною. Чоловік ділиться враженнями від робіт. Там є фотографія сови. Там є фотографія сови, дуже гарно так вийшло. Сова сама по собі виглядає дуже розумною. А там ще в такий ракурс потрапили, що дуже сподобалося. Ігор Гармашов прийшов на виставку за запрошенням знайомої. Виставка замечательна, безспорно. Виставка чудова, безперечно чудова. А мені найбільше сподобалися дві фотографії. Це портрет лебедя і портрет сови. Лебідь – це символ європейської природи. У Європі вважається ганьбою вбити цього птаха. А сова – це символ мудрості, очі у неї людські. Тому мені найбільше сподобалися портрети саме цих птахів. В експозиції 7 полотен Ірини Чайки та 20 фотографій Анастасії Фастовець та Ірини Гузій. Вони їх зробили протягом останніх кількох років. Тему експозиції «Птахи» обрали тому, що їм подобається спостерігати за життям птахів. Пташину елегію відвідувачі можуть побачити протягом жовтня-листопада у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького. Олександр Грець, Сергій Куроп'ятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться рівно о 17:00. На вас чекатиме моя колега Катерина Максименко. Гарного вам дня!